доброго вечора тим, хто до нас тільки долучився. Хочу нагадати, що сьогодні ми працюємо у прямому ефірі. І я хочу представити нашу наступну гостю. Надія Михайлівна Баглай, начальник управління Пенсійного фонду України в Славутичі Київської області. Телефон нашої студії 2-36-21. Тому, шановні славутичани, телефонуйте. Якщо у вас є запитання до Надії Михайлівни, вона залюбки вам відповість на всі ті запитання, які вас цікавлять. Ну, а в першу чергу, поки наші славутичани ще думають, що вони хочуть запитати саме у вас, я хочу звернутися до вас з пропозицією розповісти про те, чим останніми днями живе наш пенсійний фонд, чим ви займаєтесь, і розкажіть про найважливіші напрямки роботи, про те, чим ви можете нас здивувати сьогодні. Дякую. Доброго вечора всім славутичанам. Добрий вечір. Хочу трошки розповісти про ті останні зміни, які відбулися, починаючи з жовтня місяця 2017 року. Це було на всю країну відомо. Турбувалися і наші славутичани також. Сьогоднішня наша армія славутичан налічує 7,5 тисяч. Перерахунок був проведений всім славутичанам, хто на це мав право. Але це майже всі. 99% наших славутицьких пенсіонерів пенсію отримують вище прожиткового мінімуму. Я нагадаю, що прожитковий мінімум для непрацездатних осіб – це 1373 гривні. Середній розмір пенсії по Славутичу становить майже 6 тисяч гривень. З введенням в дію нового закону найголовніше – це відбулося осучаснення пенсій. Тобто перерахували всі пенсії, які були призначені до 1 жовтня 2017 року. Таким чином, в Славутичі майже 25% пенсіонерів отримує пенсію в розмірі від 5 до 10 тисяч. 10% пенсіонерів отримують пенсію в максимальному розмірі. Сьогодні максимальний розмір пенсії становить 13 730 гривень. Що відбулося? Як розраховувалося осучаснення цього розміру пенсії? Перш за все, у складовій формулі, з якої призначається пенсія, змінили основну складову, це середню заробітну плату по Україні. Вона становила на момент 1 жовтня 2017 року 3764 гривні 40 копійок. При цьому коефіцієнт страхового стажу зменшився з 1,35 до 1. Але що стосується перерахунку саме наших пенсіонерів, то я хочу сказати, що в Славутичі найбільше піднявся розмір пенсії в порівнянні з пенсіонерами, мабуть, не тільки Київської області, а й України в цілому. Так, звичайно. Я вже наголосила, що більше чверті – це від 5 до 10. Така ж сама сума – це пенсіонерів 5 тисяч. І лише 27 осіб у Славутичі отримують пенсію нижче прожиткового мінімуму. Це дуже позитивний результат цієї реформи, як для славутичських пенсіонерів. Впродовж 2017 року управлінням було призначено 314 пенсій. Тобто наша армія славутичан збільшилася на 314 осіб. З них також було призначено 12 особам пенсії за особливі заслуги перед Україною. І на що хочу закцентувати увагу, у 2017 році управлінням у місті Славутичі проведено 2600 перерахунків індивідуальних. Тобто це така доволі велика цифра і число велике. Це дуже глобальна робота була проведена в цьому напрямку.
Така коротка інформація щодо змін в законодавстві. Так. З вашого дозволу я звернусь до тих запитань, які нам славутичани поставили заздалегідь. Ну, а для тих славутичан, які зараз дивляться нас, вони можуть поставити свої запитання за телефоном 236-21 Надії Михайлівні стосовно саме пенсій, призначень або змін. Ну, у вас, напевно, будуть якісь свої запитання, тому телефонуйте. Ну, а я хочу озвучити запитання. От люди цікавляться про перерахунок пенсії з 1 квітня 2018 року. Що це буде за перерахунок, хто може на нього розраховувати і наскільки він буде позитивним? Я думаю, що, може, мало відомо ще нашим пенсіонерам про проведення цього масового автоматичного перерахунку, але ж цим же самим законом вперше в Україні було запроваджено перерахунок пенсій в автоматичному режимі для тих пенсіонерів, які відпрацювали після останнього перерахунку чи призначення пенсії 24 місяці. Раніше вони могли самостійно звертатися, повинні були самостійно звертатися до управління пенсійного фонду, надавати відповідні документи для проведення перерахунку, і перерахунок проводився. Зараз же проведено перерахунок з 1 квітня всім тим пенсіонерам, які станом на 1 березня набули стажу 24 місяці після останнього, більше ніж 24 місяці після останнього перерахунку. Тому сьогодні, хто не встиг прийти до пенсійного фонду, звернутися за перерахунком, навіть уже давно звільнився і вирішив, що декілька місяців не варто додавати до того стажу, вони побачать на своїх пенсійних рахунках певну суму коштів. Ну, це такі будуть приємні так, зміни. Це приємні. А я хочу сказати, що у нас у студії є телефонний дзвоник. Алло, доброго вечора. Алло. Так, так, говорить. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Вечір. Я на прямому ефірі? Так, так, ми вас чуємо. А я хочу сказати дякую. Спасибо большое пенсионному фонду. Я пенсіонерка, і чоловік мій пенсіонер. І скільки разів не зверталися до вас. І завжди же ви такі чемні. Ви завжди все розказуєте. Дякую. Так, дуже приємно таке дуже чути. Дякую, дуже так, приємно, такі подяки. Дуже приємно, дуже дякую. Дуже дякуємо вам за такий дзвоник. Так, і десь трошки пропав сигнал, тому ми дякуємо вам за такий дзвоник. Людям дуже приємно чути такі от добрі слова так. За таку гарну проведену роботу. Звичайно, у нас приємно. Славутичі, розумієте, молоді пенсіонери і категорія осіб, які звертаються до органів пенсійного фонду в інших областях, районних управліннях, це трошки дещо інша категорія. У нас пенсіонери молоді. Консультації потрібно знати, спеціаліст повинен знати навіть більше, чим він повинен знати. Тому дуже приємно, коли хтось оцінює роботу позитивною. Дякую. Так. Ну і наступне запитання я хочу вам поставити. Нам зателефонувала пенсіонерка у ЗФО. Вона говорить про те, що в січні людям видано довідку про зарахування стажу рік за півтора. Тобто я так маю на увазі, там якісь шкідливі умови. Так? У 2016 році це було призупинено. Чи можна зараз принести ось таку довідку на перерахування пенсії? На жаль, якщо цей громадянин не набув права на перерахунок по частині 4 статті 42, це відпрацьованих 24 місяці, цю довідку донести не можна. Так, дякую вам за відповідь. А я хочу сказати, в студії ще є у нас телефонний дзвоник. Будь ласка, говоріть. Доброго дня. Доброго дня. Я хочу звернутися до Надії Михайлівни з таким запитанням щодо пенсії за вислугу років педагогам, які мали право на неї станом на 1 квітня 2015 року, що змінилося і чи залишається це право за людьми. Дякуємо. Дуже дякую за запитання. Що стосується пенсіонерів за вислугою років? Це пенсіонери-педагоги і
медицина наша. Звичайно, в законі є поправка про стаж, який набутий був до 1 квітня 2015 року. Але ж настільки запитання індивідуальне, що треба бачити трудову книжку, всі підтверджуючі документи, які необхідні для того, щоб підтвердити стаж безпосередньо той, який має вислугою років, і тільки потім давати вмотивовану відповідь. На жаль, сьогодні, хто не набув відповідного стажу за вислугою років, на пенсію можуть піти тільки відповідно до статті 26 закону. 26 стаття закону – це пенсійний вік для жінок. Там ціла таблиця, ціла схема, підхід індивідуальний. Так, тобто краще звернутися все-таки так, до вас. Так, щоб продивилися рівень. Трудову книжечку, подивилися, які стажі, де саме працювала, чи зараховуються згідно 909 постанови до стажу педагога чи медичного працівника. Все це треба переглянути. Так, ну і у нас є ще один дзвоник. Будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, пенсіонерка Віра. Мне 73 года. Я хотела задать очень скромный вопрос. Можно прожить на 1500 гривен вообще? Дякую. Так, ну, скоріше всього, таке риторичне запитання, так? Так, запитання швидше всього до держави. Я хочу нагадати, що управління Пенсійного фонду у місті Славутичі – це орган виконавчої влади. Ми виконуємо те законодавство, яке приймається на законодавчому рівні. І коментувати я не можу, оскільки я така ж сама виконавча влада. Тобто, ну, можливо, потрібно людині підійти до вас на прийоми, передивитися, які там є документи, можливо, буде так, якесь перераховування? Можливо, можливо. Для того, щоб дійсно підвищити розмір пенсії, від чого він залежить, перш за все? Розмір пенсії залежить від великого відпрацьованого стажу і, відповідно, отримання достойної заробітної плати, легальної заробітної плати. Тоді, звичайно, що розмір пенсії не буде 1500 гривень, трошки буде вищий. Все-таки ми рекомендуємо вам підійти до так. управління Пенсійного так. фонду і все ж таки спробувати щось виправити, ну і роз'яснити людині. Можливо, там все-таки буде якесь підвищення, так? Я не можу сказати. Треба бачити документи, розумієте? Так, треба так. бачити документи. Так, і ще один дзвоник у нас у студії. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу выразить благодарность огромную Надежде Михайловне, а также работникам Пенсионного фонда за их нелегкий труд, за их профессионализм, а также чуткое отношение к каждому пенсионеру. Дякую. Дякую. Дуже приємно. І чую, дитинка десь плаче маленька. Так, дуже так. дякую. Так, взагалі, дуже приємно, шановні славутичани. От якщо ви бачите, що людина професійно працює, вкладає в свою роботу і душу, то варто дякувати. Це дуже приємно. Ну, а я повертаюся до тих запитань, які славутичани нам поставили заздалегідь. І запитання ось таке. Чи можна купити стаж? Як це зробити? Дуже цікаве запитання. Ви розумієте, звичайно, купити його можна. Зараз я трошки розповім, як. Сьогодні цим питанням щодо купівлі так званої, це трохи не питання, словосполучення не державною мовою, але ж все-таки. Існує в Україні добровільна участь у системі пенсійного забезпечення. Це шляхом укладення добровільних договорів участі у пенсійному забезпеченні. Укладення договорів відбувається в органах фіскальної служби, це податкова. Законом про збір та облік єдиного внеску в Україні визначено коло осіб, хто має на це право. Коротко хочу сказати, що це люди, яким виповнилося 16 років, і вони не є застрахованими особами, тобто вони не працюють на інших підприємствах.
договір добровільної участі в системі пенсійного забезпечення укладається не менш ніж на рік. Сплачується ставка з єдиного внеску у подвійному розмірі. Що це таке у подвійному розмірі? Тобто береться мінімальна заробітна плата. Так. На той момент, коли людина укладає цей договір, множиться на той страховий збір, це 22%, які є, і множиться ще на 2. Це велика сума, але купити можна. Так. Дякую за відповідь. А у нас у студії ще один дзвоник. Алло. Алло. Так, так, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Білівський 6, квартира 21, Остапенко, Васин Максимович, 36-го года. Виходив на пенсію, 50 год, шахтер. От, у нього був потолок, є у нас і книжечка. Сейчас же с новыми перерасчетами у него нет потолка. Мы подали заявление, да, заработки у нас тогда низкие были. Но он вытянул на потолок. Сейчас никакого потолка немає. 7300 с чем-то. Дякую, я зрозуміла, дякую. На превеликий жаль, я не запам'ятала ім'я по батькові, але це не важливо. Вам точно треба звернутися в управління пенсійного фонду, тому що тут треба точно дивитися документи. Відповісти навіть мене 7,5 тисяч, навіть якщо ви скажете в прямому ефірі прізвище, я просто не зможу, на жаль, без документів проаналізувати вашу справу. Її треба переглядати. Можливо, ви кажете, що вже підходили, і там був максимальний розмір пенсії. Значить, є певні документи, значить, є довідки. Підійдіть, працюємо ми, до речі, прийом громадян відбувається в 229-му кабінеті на 2-му поверсі приміщення міської ради. Працюємо щоденно, без обідньої перерви. Якщо вік уже поважний, то ми або приходимо додому, якщо зателефонуєте, телефон 2-43-29, або ж ви підходите на перший поверх, ми спускаємося з матеріалами справи і даємо консультацію. Тобто, ну, ось такий людяний підхід до тих людей, які не завжди можуть звернутися до вас на прийом. І ще одне запитання. Веб-портал. Що це за послуга? От дуже багато зараз про це говорять. Що ви можете про це сказати? Дуже цікаве запитання. Пенсійний фонд намагається йти в ногу з технічним прогресом, тому у пенсійному фонді запроваджено веб-портал електронних послуг. Що це таке? Це послуга, яка надається всім, виключно громадянам, і пенсіонерам, і іншим громадянам, де можна зареєструватися, продивлятися свою інформацію про пенсію, інформацію про свою заробітну плату. Тобто які відрахування йдуть, так? Так, контролювати свого роботодавця. Для цього треба звернутися в управління пенсійного фонду, написати заяву, отримати код доступу і самостійно зареєструватися. Тобто у кожного буде такий от персональний кабінет, незважаючи на те, є він пенсіонером, так, чи, ну, напевно, так, буде майбутнім, так, пенсіонером, так, через... Так. Кілька років. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні прийшли до нас, розповіли. Дякую. Нам дуже багато цікавого. І, ви знаєте, дуже приємно було почути ось такі слова подяки на вашу адресу, дуже на приємно. Адресу ваших співробітників. Це дуже приємно, тому хочеться подякувати і славутичанам за такі добрі слова. Але якщо у вас будуть виникати якісь запитання стосовно ваших пенсій чи пенсій ваших рідних, краще все-таки зателефонувати або прийти на персональний прийом до Надії Михайлівни, або взагалі до управління, де є дуже багато співробітників, які можуть вам допомогти роз'яснити саме вашу ситуацію, а можливо навіть вплинути на те, щоб ваша пенсія стала більшою. Дякую ще раз за те, що ви Дякую. Прийшли до нас.
А словотичанам хочу нагадати, що у нас продовжується цикл прямих ефірів. І вже наступної п'ятниці, 6 квітня, ви можете поспілкуватися з адміністрацією комунального підприємства управління житлово-комунального господарства. Тому свої запитання ви можете поставити заздалегідь за телефоном 2-36-21, які ми озвучимо потім під час програми, або ж під час самої програми, адже спілкування буде відбуватися в прямому ефірі. Отож, дякуємо за те, що сьогодні у нас були такі чарівні жінки, прекрасні керівники. Надія Михайлівна Баглай, начальник управління Пенсійного фонду України у Славутичі, та Наталя Олександрівна Шаповал, начальник управління соціального захисту населення. Отож, до зустрічі через тиждень. Готуйте свої запитання. Я думаю, що все буде цікаво. І ваші запитання, знайдуть свої достойні відповіді. До зустрічі. На все добре.